Ні слова. Наступного понеділка Судоплатов збирався летіти в Москву, тому ліг спати в неділю рано. Посеред ночі несподівано з'явився Дроздов. Обличчя його було перекошене. Таким Судоплатов не бачив старого друга ще ніколи. «Що сталося, Вікторе? Шухевич ожив і втік?» – всміхнувся Судоплатов, протираючи очі. «Товаришу генерал-лейтенанте!» – незнайомим голосом промовив Дроздов і простягнув невеликого квадратного клаптика паперу, на якому було щось надруковано. «Усе місто обклеєне цією гидотою!» Судоплатов засвітив настільну лампу, підніс папір до очей. Якісь вірші? Почав вголос читати. «Насільєм жестоким республік свободу злодейски забрала Совєтська Русь. Но будет разрушенный силой народов наследник царизма Совєтський Союз». Розгублено замовк, продовжував вже про себе. «Довольно терпеть нам насилие, обманы, кремлевское рабство сметем мы в борьбе. Вперед, все народы, вперед на тиранов, и станем владыками сами себе». «Негайно поздирати!» – гаркнув. «Поки темно, до ранку!» 200 червоноармійців, озброєні мулерськими кельмами, ножами і штиками, всю ніч зішкрібали з афішних тумб і щитів злісну безпомічну пародію на гімн, де найнебезпечнішими, на думку Грушецького, були такі рядки. «Сквозь бурі і грози ми йшли до свободи, но Ленін свободу на штик нанізав, а Сталін нас мучив за вірність народу і в рабство колхозів нам путь показав». «Товаришу генерал-лейтенанте!» – тремтячим голосом белькотів партійний секретар, від якого вмить відлетів увесь гонор. «Як зробити, аби до Микити Сергійовича не дійшло? Може, можна якось попередити товариша Савченка? Або секретаріат Хрущова, хай затримують сигнал?» «Телепень! Не розумію, що товариш Савченко першим піднесе новину Хрущову. І на Абакумова слабка надія. Неодмінно доповість Сталіну. Хіба що за свою шкуру злякається». Нічна акція нічого не дала. За повідомленнями агентів, листівки швидко поширилися містом. Їх цитували, звичайно, пошепки, але з незмінною злорадною втіхою. Особливо заповзято цим займалися студенти. Вони пародію навіть співали. По вузах прокотилася хвиля комсомольських зборів із негайним виключенням із комсомолу і університету, а відтак з викликом в управління МДБ. Судоплатов попросив Грушецького припинити кампанію. «Зрозумійте, Іване Саміловичу, цим ще більше популяризуємо паскудні віршики. Адже в протоколах треба щось цитувати». Та провінційний царьок не бажав слухати. «Треба вогнем випалити з пам'яті і свідомості!» «І хто тебе порекомендував на посаду керівника такою складною областю?» – з прикрістю думав Судоплатов. Міркував він і над тим, що чекає на нього в Москві. Він знав, тепер ніхто не згадає, що він півроку готував і успішно провів спецоперацію з ліквідації керівника УПА. Усі лише дорікатимуть за нікчемний клаптик паперу з кількома смердючими строфами. Однак навіть у найстрашніших своїх припущеннях генерал-лейтенант Судоплатов і гадки не мав, що до великого списку його
за 3 роки його арештують, посадять в одиночку і силоміць годуватимуть через шланг, коли оголосить голодовку. І зовсім вже не міг уявити, що у 1960 році зустрінеться у Володимирській тюрмі з Дарією Гусак. Вона допомагала вертухаям розносити по камерах їжу. У цій самій тюрмі перебували й ті 2 жінки – лікарка Соломія та її небога Галина. Їм замінили вищу міру покарання на 10 років ув'язнення. Подаючи судоплатову алюмінієву миску з баландою, Дар'я завжди посміхалася і з чудовою галицькою вимовою казала: «Прошу, товаришу генерал, смачного вам!» Москва. Грудень 1959 року від Різдва Христового. Історія занотує колись у своїх аналах, що коли Ленін умер у Москві, то могилою ленінізму була Україна. Дмитро Донцов. Ленін. 1923 рік. До кабінету голови КДБ Шульга потрапив уперше. Його нічого тут особливо не здивувало. Ні звичні дубові панелі, ні портрети Леніна і Хрущова над величним, ніби корабель, столом господаря кабінету. Не здивував і сам господар. Залізний шурик, вдягнений не в генеральський однострій, а в цивільний костюм, пошитий з дорогого габардину. Трохи здивувала і насмішила велика бронзова фігура футболіста з м'ячем, на підставці якої була золота пластинка «За видатні заслуги в розвитку радянського спорту». Виявляється, КДБ опікується і спортом. Чи це Шелєпін привіз з кабінету першого секретаря ЦК комсомолу, коли рік тому в 40-річному віці несподівано для самого себе став головним розвідником і головним контррозвідником країни? «Ну, де він там?» – невдоволено спитав Шелєпін. Але щойно до кабінету парадним кроком увійшов Сташинський, відразу зобразив привітну усмішку. Взяв з рук ад'ютанта червону папку, відкашлявся і почав читати, наслідуючи голос диктора Левітана. «Указ Президії Верховної Ради Союзу Радянських Соціалістичних Республік. За виконання важливого завдання уряду Сташинський Богдан Миколайович нагороджується орденом бойового червоного прапора. Голова президії Ворошилов, секретар Георгадзе. Вітаю, Богдане Миколайовичу, і бажаю подальших успіхів на благо нашої соціалістичної батьківщини». «Служу Радянському Союзу», – відкарбував Сташинський і несміло потиснув простягнуту Шелєпіним руку. Той жестом запросив до сервірованого столика. Вони втрьох мовчки випили по келишку коньяку, який розлив ад'ютант, і заїли скибочками цитрини. «Молодець, Богдане!» – похвалив залізний шурик, вигризаючи м'якоть цитрини. «Микита Сергійович, тобою задоволений». «І тобою теж», – додав він, тицнувши недогризком у бік Шульги. «Можеш крутити 2 дірочку на погонах. І орденом нагородимо. Таким самим». «Служу Радянському Союзу», – відкарбував і Шульга. В душі він сподівався на золоту зірку героя. «А тепер доповідай, Богдане Миколайовичу, все докладно», скомандував колишній комсомольський ватажок і зручніше вмостився в кріслі. 1957 року я отримав від товариша майора, вибачте, від товариша підполковника, спеціальну зброю – пістолет-шприц.
який стріляє синильною кислотою, і наказ. «Це я знаю», – перебив Шелепін. «Завдання ти виконав відмінно, за що отримав подяку та цінний подарунок». «А який саме подарунок?» «Фотоапарат «Контакс», товариш генерал-полковник». «Дозвольте продовжити доповідь?» Шелепін випив коньяку і кивнув. «У січні 1959 року я одержав завдання прибути до міста Мюнхен, дізнатися про місце проживання керівника ОУН Степана Бандери, який переховувався під ім'ям Степана Попеля, і ознайомитися з його способом життя». «А хіба Бандера живе не так, як усі?» – примружився Шелепін і підморгнув Шульзі. Той слухняно всміхнувся, показуючи, що дотип оцінив. «Ну, тепер вже ніяк не живе. Дозвольте продовжити доповідь, товаришу генерал-полковник», – запитав знову Сташинський. «Я прибув до Мюнхена під ім'ям Ганса Будайта і за деякий час розшукав адресу Бандери». «Та ми ж тобі її підказали, маріонетка нещасна», – з прикрістю подумав Шульга. «Довго стежив за ним, проводжав з будинку на вулиці Крайтмара, 7, на роботу вулицею Цепелінштрассе. Знав в обличчя всіх охоронців і співпрацівників, водія машини «Опель-капітан». «Ага, і їх усіх тобі описали в Карлсхорсті. 15 жовтня прийшов на вулицю Крайтмара, маючи при собі спеціальну зброю, загорнуту в газету. А ключем, який підібрав заздалегідь, та вручили ще на базі. Відімкнув двері брами, піднявся сходами і став чекати. Коли до брами увійшов Бандера, пішов йому назустріч, тримаючи зброю в правій руці. Щойно порівнявся з ним, вистрелив в обличчя з обох стволів». «Ага, добре, що спромігся влучити з півметрової відстані. А відтак вийшов і попрямував вулицею. У Говгордені кинув зброю з моста в струмок, о 14 годині виїхав до Франкфурта на Майні. Переночував у готелі «Вісбаден» і вранці прилетів у Берлін». «І по всьому?» – захоплено вигукнув Шелепін. І, звертаючись до Шульги, повчально сказав: «Бачиш, підполковнику, як молодь працює!» «Та не закопили ти губу! Знаю, без тебе і твоїх людей нічого б не було. Але зауваж, виконав доручення чітко. Давайте, ну, за нашу російську чіткість». Ад'ютант знову налив, і вони випили. «Добре хоч розумієте, товаришу, так званий генерал-полковник, скільки вони перебрали кандидатур. Потрібний був обов'язково українець і неодмінно з Галичини. А усі, кого пропонували, були ще тупішими, ніж Сташинський». Шульга раптом почув, що Шелепін про щось сперечається зі Сташинським. «Ні, ти скажи мені, Богдане Миколайовичу», – горлав залізний Шурик уже не дуже тверезим голосом. «Якого дідька тобі раптом припекло одружуватися?» «Закохався, товаришу генерал-полковник», – збентежено відбивався новоспечений герой. «А ти що, сучий сину, росіянку не міг покохати? Сам ти хто?» «Росіянин», – невпевнено сказав Сташинський. «Нахріна ж тобі німкеня?» «Так вона ж наша німкеня, товаришу генерал-полковник, з НДР». «Німці, вони і є німці», – відрізав Шелепін і звернувся до Шульги. «Негайно берися до розробки нареченої. Привези в Москву, запропонуй співробітництво, візьми підписку».
Боже, яка безграмотність! Хіба можна таке казати при Сташинському? От що значить, чекістами прийшли керівники. І тільки після цього повернімось до питання про шлюб. І з удаваною веселістю додав. Заведи його у салон Олюні. Хай побачить, на що здатні російські дівки. Та він, бовдур, вмить охолоне до своєї фройлян. При згадці про салон Олюні колишній головний комсомолець розпалився. Випив поспіль дві чарки, однак закінчив урочистий прийом буденно і трохи роздратовано. «Ну, добре, хлопці, у мене купа роботи». Шульга вже 5 місяців просидів в одиночці внутрішньої тюрми на Луб'янці. Як одного разу вертухай, подаючи у віконечко в дверях миску з баландою, злісно сказав: «Ну от, ми вас і перемогли!» «Що, скінчилася війна?» – радісно вигукнув Шульга. «А для тебе ще не скінчилася!» – рикнув вертухай і грюкнув затулкою. Невдовзі до Шульги прийшов його колишній шеф – генерал Судоплатов, керівник спецбюро КДБ по здійсненню замахів за кордоном. Мабуть, вирішив, що Шульга остаточно дозрів. Задля більш швидкого дозрівання йому ще в лютому відбили нирки, і він довго мочився кров'ю. Зламали кілька ребер, але жодного разу не били по обличчю, що навело Шульгу на думку, що його ще не списали. «Розумієш, шанси у тебе нульові», – сказав Судоплатов. «Мене вже Емма задовбала. Зроби щось. А що тут зробиш? Ти ж на контролі у Павла?» Це була оперативна кличка Берії. «Однак якби ти погодився на один варіант, вимальовується акція. Ні, виконавець не ти. Підбереш людину. Розумієш, ми давно могли б це зробити традиційним способом. Усі його конспіративні квартири, паролі нам відомі, телефон прослуховуємо». «Вибачте, товаришу генерал», – перебив Шульга, – «про кого йдеться?» «Ха, а сам ще не второпав?» – засміявся Судоплатов. Шульга здогадався відразу, однак хотів почути від шефа. «У чому їхні проблеми і при чим тут він, заарештований майор, з якого погони зірвали ще у Львові, відразу, як зникла Зоряна?» А втім, він здогадувався і про це. Потрібний незвичайний теракт, як це робилося раніше. Троцький, Петлюра, Коновалець. Хрущов робить вигляд, що він переконаний антисталініст із методами генералісимуса покінчено. Час вимагає нових методів, більш витончених. «Ти знаєш, що таке лабораторія номер 12? Не чув?» «А, та й звідки тобі знати?» «Розумієш, наш знаменитий нарком Генріх Григорович Ягода був за фахом фармацевтом і завжди казав, для чого витрачати порох і свинець? Це дорого і гучно». Він був залюблений в отруту. Знав про неї все і мріяв, аби вона перетворилася на головну зброю розвідників. Ось він, Генріх Григорович, і створив токсикологічну лабораторію, яка спочатку називалася кабінетом. Ну, тепер це абсолютно засекречена лабораторія номер 12 Інституту спеціальних і нових технологій комітету. Там працюють найкращі хіміки країни, професори, лауреати. І вони сконструювали зброю, про яку мріяв Ягода. Вона стріляє не свинцем, а отрутою, синильною кислотою. Якщо постріл влучить в обличчя об'єкта, той відразу вмирає, нібито від серцевого нападу. І жодна експертиза не може знайти в трупі слідів отрути.
А? Отакий, бач, геніальний винахід. Вміють, якщо схочуть. Ну, вірніше, якщо ми схочемо. Генерал засміявся. Шульга чомусь згадав, що всі підлеглі, в тому числі дружини, з наголосом на останньому складі, натякаючи на те, що він – володар, імператор у своєму господарстві. Та й звички мав султана, еміра, паші. А знаєш, що Емма вчора мені нагадала? Як ти її врятував у Парижі, коли вона була моєю зв'язковою? Генерал знову засміявся. Слухай, Шульга, що ти все мовчиш? Обмірковую вашу пропозицію, товаришу генерал. Та що тут обмірковувати? Хіба в тебе є інший вихід? Я і так зволікаю зі слідством, як можу. Втретє вже продовжую термін. У тебе ж розстрільна стаття. Ну як ти можеш довести, що нічого не знав про свою дружину? Та не мороч яйця. Завтра я йду з пропозицією до начальства, а ти готуйся. І вже виходячи в дверях, тихо сказав. Скоро на Красній площі парад перемоги буде. Маєш шанс побачити. І він домігся звільнення Шульги, повернення військового звання і призначення в державну службу в радянській зоні окупації Німеччини. Єдине, чого не зміг зробити – дістати для нього персональну перепустку на трибуну під час параду перемоги. Служба безпеки розташовувалася в Карлсхорсті під Берліном і звалася скорочено ССД. І офіцери сміялися. Так хто ми – СС чи СД? Там вони і почали підготовку Сташинського. Якраз із лабораторії номер 12 надіслали новинку, і Богдан Миколайович виконав свою місію. Тепер ось він – орденоносець. Але йому втелющилося в голову побратися з Німкенею. І Шульга має завдання від товариша Шелєпіна довести новоспеченому герою, що наші дівки кращі в світі. Ну, так само, як хокей і балет. Ну що ж, партія каже «треба», комсомол відповідає «так». А взагалі-то нічого дивного в існуванні цього особнячка на Ленгорах не було. Спецслужби всіх країн мали такі. Шузі це було відомо достеменно. Тут агенти, які поверталися із завдання, відбували своєрідну реабілітацію. Спілкувалися з так званими «жінками без комплексів», серед яких були і відомі акторки театрів, кіно і естради. Гостям особнячка лестило близьке, хай і коротке, знайомство із знаменитими красунями. А ті приходили сюди з відверто корисливих міркувань, аби зайняти краще місце під сонцем, знятись у фільмі відомого режисера, одержати звання, поїхати на гастролі в капіталістичну країну чи на міжнародний кінофестиваль. І веселі хлопці з комітету після кількох зустрічей з красунями всіляко цьому сприяли. Такий самий заклад влаштували колись служба СД в Берліні. Керували його діяльністю Гейдріх і Шелленберг. Звався заклад «Салон Кітті». Один з кращих німецьких архітекторів розробляв проєкт переобладнання і облаштування будинку у фешенебельному районі німецької столиці. Для підключення мережі мікрофонів спорудили подвійні стіни. Мікрофони були з'єднані з магнітофонами, які цілодобово записували все, що говорили відвідувачі салону Кітті. А шеф карної поліції Артур Небе по всій Європі підбирав красунь, які погодилися служити нацистському режиму в такий спосіб.
Саме тут заскочили італійського міністра іноземних справ графа Чіано, який не так висловлювався під час візиту в салон Кітті. А Гейдріх частенько проводив особисте інспектування закладу. Найкуменнішим було те, що кадебісти, які ніколи не чули про салон Кітті, особнячок на Ленгорах називали салоном Олюні. Шульга вже був у цьому особнячку, напханому антикварними меблями, порцеляною і картинами. Тому на нього це не справило такого враження, як на Сташинського. Той був в шоку. Дивився на все, роззявивши рота, і не вірив, що посеред Москви таке можливе. Шульга знав, що уся та краса трофейна, а деякі картини – навіть з Дрезденської галереї. Але до того він ставився спокійно, бо знав, скільки художніх цінностей вивезли німці під час війни з СРСР. Її зустріла сама Олюня, відома циркова акробатка, єдина на той час у своєму жанрі народна артистка РФСР у 24 роки. Подейкували, що в ліжку Олюня виробляла чудеса, і що сам товариш Шелєпін ще за часів комсомольського секретарства не нехтував нею. Казали також, що саме він дав їй прізвисько «крокуючий екскаватор» за майстерне володіння позою вершниці. Спочатку була вечеря в камінній залі. Напівморок освітлювали свічки в старовинних канделябрах і протуберанці вогню, що спалахували в каміні. Стіл був вишуканий. Суфле, жульєни та інше чортівня. Красуні обережно коперсалися срібними виделками у місоновській порцеляні. Але майже нічого не їли. Знали, що потім важко буде працювати. Двох красунь у вечірніх сукнях з декольте на спині Шульга відразу пізнав. В клубі офіцерів у Карлсхорсті нещодавно йшов фільм за їх участю. Вони грали замурзаних доярок, які не дозволяли хлопцям-механізаторам навіть доторкнутися до себе. У фільмі красуні весь час торохтіли, а тут за столом ані пари з вуст. Бесіду підтримувала якась поетка, яка через слово цитувала свої мудровані вірші, а в проміжку налягала на ікру і осетрину. Кукурузник Хрущов довів економіку країни до того, що полиці гастрономів були порожні навіть у Москві. І Шульга уявляв, як по закінченню зміни поетка набиватиме сумки залишками трапези і нестиме додому чоловікові і дітям. Після вечері всі перейшли до музичного салону, посеред якого стояв рояль. За нього сіла руда повненька красуня з криваво-червоним ротом і почала грати щось ажурове, що ніяк не в'язалося з її зовнішністю. «Лауреат міжнародного конкурсу», – гордовито шепнула Олюня Шульзі. «А, значить, сподобалося їздити по закордонах. Хоча ще. Для того й ходить сюди, обслуговуючи кістів. А ще, мабуть, стучить на колег-музикантів, аби послали на черговий конкурс її, а не їх». Коли закінчилася й культурна програма, Олюня прихопила Сташинського і повела нагору. А Шульзі підсунула ту саму руду піаністку. Як тільки опинилися в спальні, лауреатка відразу почала роздягатися. Він загасив світло, аби вона не бачила, як він відстібує протез. Коли піаністка зняла бюстгальтер, він побачив, що у неї великі налиті груди, а коли притиснули їх до нього, жартома спитав: «Годуєш маля чи що?» Вона відсахнулася і жалібно прошепотіла: «Тільки не кажіть, будь ласка, нікому». «Але чому ви?» – почав був він та затнувся. Піаністка підійшла до шафи, а вдягнула барвистий китайський халат, сіла навпроти, взяла з тумбочки сигарету і закурила.
«А не шкідливо для дитини?» – всміхнувся він. «Не більше, ніж коньяк», – відмовила вона зухвало. Ніби це він, Шульга, примусив її сюди приходити. Може, мала на увазі, що саме існування таких, як він, і спричиняє таку її поведінку. Шульга ніяк не міг визначити. Ну, все ж таки, вона не в німецькому концтаборі, ніхто не примушує. Це її добровільний вибір. «А ви заміжня?» – запитав. Піаністка випустила хмарку з кривавого рота, загасила сигарету в попільничці і з викликом сказала. «Не заміжня. А дитина звідси. І від кого? Я не знаю. Аби все прояснити, можу додати. Завдяки візитам сюди я звільнила батька з магаданського табору. Ще будуть запитання, товаришу майор?» «Від сьогодні вже підполковник», – всміхнувся він. «Вітаю», – байдуже сказала вона і іронічно скривила пухлі губи, показуючи на його куксу, яку він весь час прикривав сорочкою. А в цей момент вона відкрилася зору. «Результат вашого подвигу?» Кров прирла йому до обличчя. Він запалив світло, різким рухом поставив її на коліна і сильно притиснув руду голову до своєї промежини. Заспокоївся лише за сніданком. Вони із Сташинським сиділи в халатах у невеличкій кімнаті, застеленій пухнастими килимами. Бадьоро фальшивим голосом, наслідуючи Шелєпіна, Шульга спитав. «Ну що, орденоносцю, які враження? Второпав, на що здатні російські дівки? До того ж, це не шльондри, а мистецька еліта. Отаку тобі треба, а не якусь там німецьку перукарку. Наші пустунки мертвого можуть підняти з домовини». «Я не мертвий, товаришу підполковник», – спокійно зауважив Сташинський. «Я маю 29 років, і мене не треба підіймати з домовину». «А ти без натяків, орденоносцю!» «Я не про вас, товаришу підполковник. Ви боєць хоч куди. Олюня вас добре знає». «Ну, і як вона тобі?» «Ледве з-під неї виборсався», – засміявся Сташинський. «О, це точно!» – засміявся і Шульга. «Як окульбачить, так до ранку. Помпа, а не жінка. Віддихатися не дає. Вона показувала тобі свою коронку, крокуючи екскаватор? Сталінську премію першого ступеня можна давати». Зайшла загорнута в простирадло Олюня. «А, пане офіцери, перемивають нам кісточки. А ми, між іншим, працюємо в поті чола, бо розуміємо, що це на благо соціалістичної батьківщини». «Можна мені зателефонувати?» – спитав Сташинський і, не дочекавшись дозволу, вийшов. «Уже втретє дзвонить», – донесла Олюня. «І куди? Як куди? В Берлін? Коханій Інге. Вона називає його Йоші. Пестливо від Йозеф». Сташинський жив під кодовим ім'ям Йозефа Лемана. «Ну і про що потякають?» «Ну, знаєте, ніби ні про що. Але ж я не пальцем роблена, товаришу підполковник. А Вінге багато підозріло безглуздих виразів. Наприклад, я порізала палець. Ну, навіщо про це сповіщати міжнародним телефоном? Ну, ще б розповіла, що на неї срачка напала. Між іншим, у другій розмові сказали, що у неї затримка». «Відкритим текстом? Чи знову якимсь шифром?» «Так і сказала, затримка 6 тижнів. І зовсім не стурбована, отже, народжувати збирається». «Думаю, вони навмисне нас провокують», – замислено сказав Шульга. «Добре, Олюню, дякую. Я доповім шефові».
А куди поділася моя піаністка? Я відпустила її. У неї ж маля, треба погодувати. Так ти знаєш? Здивувався Шульга. Я знаю про своїх дівчат усе, товаришу підполковник. Вона навмисне завагітніла. Ми тут усім видаємо презервативи. Це правда. Її батько був оперним співаком, народним артистом. А потім чомусь подався в попи. Ну, його і упакували. А чому ж Максима Дормедонтовича Михайлова не чіпають? Він же співає в церковному хорі. Михайлов був улюбленим співаком Сталіна, сказала Олюня. А Шульга подумав, антисталінець Хрущов і поготів мав би його запроторити. Повернувся Сташинський. Ну як, Йоші, додзвонився? Спитав у нього Шульга і відразу пошкодував, що це зробив. Москва, Берлін, 1961-62 роки від Різдва Христового. І ще я в той вечір всім серцем відчув, що Сталін тут, з нами, і Сталін усюди, бо Сталін – це ті, хто сталінцем був, хто сталінцем є і сталінцем буде. Сина Петера, дружина Сташинського Інге Поль, народила в березні 1961 року. І почувався він, як усі діти в світі. Ссав мамину цицю і горлав, як навіжений. Бабуся і дідусь не могли на нього натішитися. Єдине, що їх та Інге турбувало, що тато не може приїхати з далекої Москви, бо переобтяжений нагальною роботою. Про характер цієї роботи краще за всіх знав Шульга, бо Сташинський мешкав у квартирі номер 178, будинку номер 87 по Ленінському проспекту, а Шульга – у сусідньому помешканні. Без нього герой не мав права навіть у булочну вийти. Проте вони багато спілкувалися – і в хаті Богдана, і на вулиці. Тоді їх, не криючись, супроводжувала чорна «Волга» з двома пасажирами. Сусіди часто ходили на футбол, лаяли бездарних футболістів, пили пиво, лузгали насіння, інколи загравали з гарними дівчатами, однак ніколи не приводили до себе. Для цих потреб існував особнячок на Ленгорах. Шульга навмисне намагався частіше там з'являтися, аби побільше інформації, ну, тією, яку він волів, доходила до Шелєпіна. Річ у тім, що десь у середині липня якось зненацька на трибуні того ж стадіону «Динамо» під час матчу, який динамівці зазвичай програвали, Шульга зрозумів, на нього полюють, не на Сташинського. Не на його дружину Інге Поль, а саме на нього, Шульгу, якому сам голова КДБ щойно присвоїв чергове звання і нагородив високою урядовою нагородою. Коли вдома, сидячи без протезу в самих трусах на кухні за чашкою міцного холодного чаю, він намагався аналізувати ситуацію, в нього виходило лише одне. Вже після акції в Мюнхені на Заході щось сталося. Йому був відомий весь сумний мартиролог покараних рідним центром талановитих радянських розвідників, які віддано йому служили. І перший професійний радянський військовий розвідник Олександр Улановський, і заступник Судоплатова по диверсійному бюро генерал Ейтенгон, і начальник ІНО НКВС, зовнішня розвідка Михайло Треліссер. Самого генерал-лейтенанта Судоплатова тримали в тюрмі.
18 комісарів Держбезпеки першого і другого рангів, звання, які дорівнювали генералу армії і генерал-полковнику, були розстріляні. Колись, ще до війни, Шульга прочитав книгу Вальтера Кривицького «Я був агентом Сталіна». А за деякий час після виходу книги автора знайшли у Вашингтонському готелі з простріленою головою. Хто це зробив? Такий ліквідатор, як Сташинський. І як тепер зіскочити з каруселі, яка набирає оберти? Коли динамівці вже програли і уболівальники сказали їм з трибун все, що про них думають, Шульга посадив Сташинського в чорну «Волгу», а сам сів у таксі і поїхав у вищу школу КДБ. Ця думка прийшла асоціативно, коли Сташинський сказав: якщо динамівці й далі гратимуть так, можуть вилетіти з вищої ліги. Вища. Вища, забилося у Шульгі в далеких куточках мозку. Так-так, вища школа КДБ. Там викладала дружина Судоплатова, підполковник Емма Каганова, яка дуже прихильно ставилася до Шульги. Вона керувала німецьким напрямком і тримала на зв'язку всіх жінок-нелегалів у Німеччині, Австрії і скандинавських країнах. А колись саме вона сприяла бойовому хрещенню Шульги, рекомендувала молодого енергійного працівника для виконання спецоперації у Варшаві у 1935 році. Шульга тоді блискуче ліквідував балакучого польського журналіста, який став палким прихильником українських націоналістів. До речі, скористався він отрутою, виготовленою в токсикологічній лабораторії номер 12. Тоді вона називалась кабінетом. І Шульга про неї навіть і не чув. Атентат так налякав поляків, що відтоді жоден газетяр не наважувався писати про оунівців із симпатією. Шульга знав, що Судоплатов уже шостий рік був ув'язнений, через що Ема змушена була піти з вищої школи КДБ. І взагалі зі служби в розвідці, якій віддала стільки років невтомної праці. Однак він сподівався, що в школі залишилися її подруги і учениці, які підтримують з нею зв'язок. Ну, не всі ж з чорними душами. Зондувати, однак, довелося обережно. Все ж таки Судоплатов сидів як поплічник Берії, формулювання Хрущова. Зрештою, Шульга знайшов стару подругу Емми, немолоду вже викладачку, теж підполковника, Віру Андріївну. «Я пам'ятаю вас по Парижу», – пошепки сказала вона. «Емма називала вас Гулівером». Виявилося, що Емма жила в тій самій величезній квартирі, де Шульга часто бував. Втім, туди все одно не можна було йти. Емма зберегла квартиру завдяки тому, що дозволила розташувати у двох кімнатах якусь контору залізного Шурика – хихотнула Віра Андріївна. «Я зв'яжу вас з нею». За тиждень Шульга зустрівся з Емою о 8 ранку в гидотному буфеті Київського вокзалу серед циганок з виводком брудних циганят. Для своїх 50 з гаком вона виглядала непогано. Миловидне, хоч і втомлене обличчя, приталена хутрянка, вишукана шапка з норки. «Гулівере, ти такий самий красень, як і був», – просяяла вона, побачивши Шульгу. «От тільки…» – вона кивнула на протез. Шульга приніс каву, ну, звичайно, банякову, з молоком, та Емма раптом сказала: «А візьми, ну, кон'ячку, та найкращого, вірменського». На диво, вірменський коньяк у смердючій забігайлівці був.
причому найвищого гатунку – КВВК. Вони випили по келишку. Емма розрум'янилася і навіть розповіла анекдот. Приходить до лікаря партійний працівник і жаліється лікарю: їм чорну ікру і какаю чорним, а їм червону, какаю червоним. У чому річ? А лікар йому і каже: а ви їжте лайно, як усі. Однак вона відразу посіріла, коли заговорили про Судоплатова. Більше року тримають у психіатричному відділенні в Бутирках. Примусово годують. Він вкотре вже оголосив голодовку, суху. Ось зараз спробую передати. Вона відкрила сумку, в якій лежали пакунки з продуктами. Так він же ж голодує, здивувався Шульга. А це в них такий психологічний трюк. Викладуть усе перед голодуючим зеком, аби спокусився і припинив голодовку. А я це роблю задля того, аби знав, у нас все гаразд, можна не турбуватися. Мене з дітьми не вислали, як втовкмачують йому слідчі, і ми його не зреклися. Ну, він побачить фаршировану рибу фіш і зрозуміє, що тільки його рідна теща могла таке вимудрувати. Вони випили ще по келишку, заїли черствими тістечками. «А що в тебе, Голівере?» – запитала Емма таким тоном, ніби більше її ніщо не непокоїло. «Та мені навіть незручно», – сказав Шульга. «До того ж, ви тепер відірвані?» «Це я відірвана?» – вона навіть гмикнула. «Жартуєш, Голівере?» «Я не можу бути відірваною від розвідки, яку сама створювала. Якщо ми успішно працювали в Гестапо і ОУН, при шведському і британському дворі і в ЦРУ, чому ж, по-твоєму, не можемо працювати в господарстві залізного Шурика?» «Ну, в КДБ, до твого відома, всі жінки – мої учениці. Я знаю про кожний крок цього комсомольця на пенсії. От відвідую сьогодні Павла Анатолійовича, хоч, напевне, знову не дадуть побачення, і займуся твоїми справами. Розповідай, Голівере, що в тебе трапилось?» І він, як хлопчисько, слухняно виклав усі свої підозри і побоювання. «Цього не може бути!» – бурхливо запротестувала Емма. «Зовсім нелогічно з огляду на те, що ти зробив!» Потім задумливо сказала: «А втім, при теперішньому дилетантському керівництві нашими спецслужбами годі чекати якоїсь логіки. Хіба Павлові віддячили за те, що він зробив у Львові? Давай зробимо так. Я в короткий термін про все дізнаюсь і відверто тобі скажу». Вона трохи подумала і запитала: «А скажи, де тепер Зоя?» «Яка Зоя?» – не зрозумів Шульга. «Як яка? Жінка, через яку ти так потерпав. Вона, здається, була твоєю оперативною дружиною?» «Значить, не хизувалася. Корпоративна солідарність радянських розвідників діє. Емма цілковито володіє інформацією». У Шульги було двоїсте ставлення до євреїв-розвідників. З одного боку, він був у захваті від їх здібностей, а з іншого – дратували, що їх так багато було і в НКВС, і в ГРУ, і Блюмкін, і Задов, і Урицький, і Ягода, і Орлов, і Кремер. А знаменита подруга Емми Марія Фортус? Чим це можна було пояснити? Природною гнучкістю цієї нації? Схильністю до авантюризму? Жадібністю до грошей? Підступністю? Чи силою інтелекту, артистичністю, здатністю на жартовність?
Але, скажімо, агентам українських націоналістів теж не бракує жертовності. Взяти б хоча б Фрекен. Фрекен. А, Зоряна. Зоя. Його оперативна дружина. І раптом, як блискавка, така проста думка. Фрекен активізувалася десь на Заході. Про це дізналася наша резидентура в Німеччині. Це підтвердила і Каганова під час наступної зустрічі. Ну, певна річ, в іншому місці.